Вітання всім, в ефірі подкаст «Мотивація», за мікрофоном Михайло Поп'юк. В мене в студії сьогодні український військовий волонтер, нагороджений відзнакою президента України «Золоте серце» за волонтерську діяльність, народний герой України Григорій Миколайович Янченко. Вітання, Григорій. Вітаю. Я дуже радий з вами сьогодні зустрітися. Ми вже з вами зустрічалися зранку, але тим не менше дуже радий. Скажіть, будь ласка, пане Григорій, як вам Чернівці? Я знаю, що ви вже приїхали. Ви розумієте, Чернівці – це моє, як кажуть, третє місто, яке я відвідую. І після відвідання Чернівців і збору донатів в Чернівцях, я буду відправлятися на схід до наших бійців із тими здобутками, що я назбирав, закупивши дрони, ну все те, що потрібно по заявкам наших військових, буду везти на схід. Чернівці, як місто, мені дуже теж сподобалося. Але Погода дуже зіпсувала, але я сподіваюся на те, що мене влаштує і інший порядок, і інше місце локації. Тому я сподіваюся на те, що все буде добре. Пане Григорію, я знаю, що вас військові називають дядя Грішу. Я можу вас називати так, так щоб вам було так. Мені так буде дуже комфортно. Я хочу, щоб наш подкаст пройшов максимально комфортно. Добре, для нас. Я ви не проти? Не проти. Прекрасно. Дядя Гріша, я знаю, що ви волонтерите з 14-го року. Так. 14-го. Як у вас взагалі почалася волонтерська ваша діяльність? Моя волонтерська діяльність почалася в березні, 29 березня 2014 року. Ми поїхали із нашими волонтерами в групі, поїхали на Кримський перешеєв, де на той час стояли і наші військові, і вже підійшли росіяни. Тому ми, коли приїхали туди, ми везли туди, не знаючи, як кажуть, це було перший раз, і ми не знали, що потрібно для них. Ну, взяли, це був березень місяць, і ми взяли трошки теплих речей, смаколики, там, овочі, фрукти, тобто таке от просто. Ми захватили ще декілька тільняшок, ну, щоб для подарунків військовим. І до нас приєдналася дитяча концертна група. І на той час у Херсоні перебував тернопільський ансамбль «Долг», афганський ансамбль «Долг». І він приєднався до нас, і ми поїхали, дві концертні групи, тобто дитяча і доросла. І з тими здобутками, що ми брали, теплі речі, смаколики, це все, ми повезли до бійців. Прибігши туди, ми роздали це все. А потім, як кажуть, діти зробили свій концерт, потім ансамбль «Долг». І от так все пройшло, бійці були задоволені всі, і ми задоволені, але ми вже потім дізнавалися номера телефонів бійців, командирів, щоб потім можна нам було, як кажуть, спілкуватися. Скоріше воно так. Спілкуватися і поставляти їм те, що конкретно безпосередньо потрібно. Тому от це була така перша поїздка ознайомлююча, а вже потім десь ми ще декілька підрозділів відвідали, і, здається, все закінчилось на цьому. Але потім уже я, збираючи кошти, назбирав кошти, і потрібно ж було їх кудись витрачати. Я знайшов, як кажуть, однодумця, Сергій Обідець, який запропонував мені з цими коштами закупляти на ці кошти якісь продукти харчування, одежу теплу і все це, і везти з ним на передок. Але вже, як кажуть, не
на Чингар там, чи куди, а вже на Донбас. Мене це якось, ви розумієте, ніколи не будучи і не знаючи. Ну, я так подивився, що на Чингарі там більш спокійно, нариті бліндажі, окопи, ангари і так далі, все зроблено. І я вирішив, як кажуть, хто б мене повіз на Донбас. І я тут, Сергій Обідець згодився. Я говорю йому, що я от в такому стані. Він говорить, та це не має значення. Головне те, що ми повеземо. Ну, ми закупили, загрузили в машину і повезли. Це вже, як кажуть, моя, не враховуючи того, що на Чингарі, це вже моя друга, третя поїздки. Але це вже, як кажуть, на вогневій позиції. Це вже на нулю, грубо кажучи. Туди вже. І там зустрічався із бійцями-добровольцями, з бійцями, які воювали, які відчували вже вогонь війни. Пане Григорію, хотів вас запитати, це 14-й рік, це тільки цього початок. Ви самі розумієте, що волонтерство тоді і зараз – це дві різні речі. Але як взагалі відношення людей було тоді? Ну, тоді, ви розумієте, як кажуть, люди відчуваючи навалу, але всі якось відчувалися дуже, ну, це далеко. Це десь там. Це далеко. Навіть до Чингара у нас від Херсона, ну, десь 100 кілометрів. Таке відчуття, що, ну, це далеко. Але все рівно потрохи збиралися. І адже тоді, на той час, все було значно, і потреби були зовсім інші. Тобто то були так, або теплі речі, або камуфляж, або берці. Тому що ми, приїхавши туди, побачили наші добробати, вони просто, як їх забрали із сім'ї. Тобто в спортивних костюмах, в тапочках. Одного разу я, приїхавши в військовий підрозділ до танкістів, вилазить танкіст із танка у в'єтнамках. В'єтнамки оці, що між пальцями, я перемичка. Я кажу, слухай, як? Як? Там же ж треба нажимати на... педальки, ну, так. Та я, говорить, підставляю дерев'яні колодки і нажимаю. Ну, це було смішно з одного, але ж думаєш, як же ж так? В спортивному костюмі, там, в майках. Вони прийшли в воєнкомат, в тому вони пішли. А і ми потім уже почали так, от, як кажуть, збирати все і на камуфляж, і на берці, і на все те, що потрібно було. Ну, тоді, як кажуть, не цих речей, які дороговартісні, тоді не було. Просто те, що продукти харчування, одежа, оце було саме головним. Пане Григорій, дивіться, поговорили про 14-й, тепер я розумію, що вам вже задавали дуже багато таких питань, таких трошки кліше такого. Я хотів би запитати вас, ви зібрали вже понад 7 мільйонів гривень, це дуже велика сума. І я знаю, що ви були на окупованій Херсонщині в час, ми всі знаємо, бачили ці всі відео. Скажіть, будь ласка, працюючи волонтером, бачачи дуже багато жахіть цього всього, як ви знаходите позитив? В чому ви знаходите позитив? Ви розумієте, позитива як такого нема. А як ви себе підбадьорюєте? Просто ти розумієш, ти відчуваєш себе українцем. Ти знаходишся на своїй рідній території, на своїй українській землі. І це тобі надає сил. Це тобі надає. І, до речі, ще те, що приїжджаючи на лінію зіткнення, приїжджаючи на передній край, ти бачиш настрій наших бійців. І це тебе надихає. Чому? Тому що ти порівнюєш своє життя на мирній території і життя бійців там, ти розумієш, що вони воюють тільки для того, щоб захистити тебе, твою сім'ю, твою родину, твою батьківщину.
І незважаючи на смерті, на поранення, на те, що 200-ті, 300-ті, вони воюють на захист нашої країни. Тому це мене більше надихає. Мене надихало іще інше. Коли вже Херсон був в окупації, так, то я, проїжджаючи зі українськими піснями, з українським гімном, це був протест, і це не протест, це була підтримка народу, який стояв момент там. І вони, бачачи мене, бачачи, чуючи пісні, вони, як кажуть, були вже впевнені в тому, що все буде добре. Тобто я надавав їм впевненість в тому, що наші Збройні Сили прийдуть, звільнять, і ми заживемо вільно і незалежно. На даний час, коли вже, як кажуть, Херсон звільнений, як кажуть, від орків звільнений, хоча він обстрілюється, але коли я приїжджаю, я от вже 5 разів був у Херсоні, і проїжджаючи по тому ж маршруту, я включаю ті ж пісні, з тими ж прапорами я їжджу. І вони, бачачи мене, знову ж таки, як кажуть, надихаються тими почуттями, які тоді були. Але на зараз, на той час, коли була окупація, я їх підтримував. На зараз вони мене підтримують. Підтримують чому? В тому, що я тепер стаю більш впевненим в тому, що я роблю правильно. Я роблю ті речі, котрі потрібні. І я впевнений, це буде до перемоги абсолютно. Обов'язково. Мені дуже часто бійці ще на початку війни, 14-го року, на той час мені було, як кажуть, 68 років. Ну, мені говорять, боже, дядя Гриша, а до яких пір ти будеш їздити? Тобі вже 68 років. Я говорю, поки ви тут будете стояти, до тих пір я буду працювати по мірі своєї можливості, тобто в зв'язку з здоров'ям, там, по мірі можливості. Я буду працювати і вам буду допомагати. Пане Григорій, хотів на завершення вам запитати запитання. Це воно дуже банальне, але дуже хочеться почути вас. От після перемоги, які у вас плани? Що би ви хотіли? От що би ви реально хотіли? По-справжньому. Розумієте, мені військові, коли я приїжджаю туди, так, мені військові говорять, я їм задаю питання, хлопчики, коли це все закінчиться? Вони говорять, коли б не закінчилося, твоя робота не закінчиться ніколи. Чому? Тому що буде після війни буде дуже багато поранених, дуже багато інвалідів, дуже багато загиблих, а в них були свої родини, і їм потрібна буде допомога якась. Комусь потрібна коляска, комусь потрібен моральна підтримка, комусь ще щось потрібно. І твоя робота ніколи не закінчиться. Можливо, якихось 100 років, там, чи яких, ця робота буде потрібна для підтримки тих, які були на захисті нашої країни. Пане Григорій, я дуже вдячний вам за те, що ми з вами зустрілися. У нас в подкаст мотивації був Григорій Янченко, український волонтер, легенда, дядя Гріша. Дякую вам за те, що ви робите. Продовжуйте в тому ж дусі, не зупиняйтесь. І я бажаю те, щоб після перемоги і ви будете працювати, і щоб більше людей, ви надихаєте людей. Це дійсно правда. І я бажаю, щоб вашу справу продовжували і якомога більше людей, щоб всі знали, що є такі українці і ними потрібно пишатися. Дякую дуже гарно вам. Слава Україні! Героям слава! Це була подкаст «Мотивація». За мікрофоном був Михайло Поп'юк. В студії був Григорій Янченко. Всім до зустрічі!